Привіт! У мене є двокомпонентний косметичний засіб, прозора пляшечка, різноманітні блискітки і намистинки. І я планую зробити чарівний пізнавальний кулон. У пляшечку з засобом помістимо наші блискітки і намистини. Як бачите, декор має різну вагу, а рідини в пляшечці різну густину. Завдяки цьому всередині пляшечки утворюється кілька шарів рідини, намистин і блискіток. Кулон можна повертати, нахиляти, але шари не змішуються і намистинки не змінюють положення. Гарна вийшла прикраса, а ще цікава і пізнавальна. Раджу повторити, буде оригінально!